Востаннє таку картину біля Палацу культури «Березіль» тернополяни могли бачити, коли сходи тільки будували. За десятки років вони поступово псувалися, а тому стали небезпечними, розповідає директор закладу. До запланованого ремонту приступили 2 тижні тому. Цього разу прагнуть зробити якісно та надійно. Вони будуть вже так закріплені, як сказав нам інженер-проєктувальник, що будуть стояти віки. Тобто вони вже нікуди не посунуться. Технологія така, що там будуть буритися палі. Буде забиватися такі, як використовуються на будівництві великих будинків, і за рахунок того вже зсуви ґрунту і зсуви цих сходів будуть усунуті. Чимала ширина сходів лише додавала роботи взимку, коли їх чистили від снігу. Тому під час реконструкції їх планують звузити втричі. Звільнені ділянки з обох боків облаштують під тераси з ландшафтним дизайном. Вони будуть звужені по двох сторонах альпійські горки, сітілайти, тому що якщо ви звернули увагу, у нас всі заходи, які відбуваються у Березілі, вони практично не рекламовані. А де їх рекламувати? У нас немає своїх рекламних площ. Ось вони якраз і будуть. На цьому зміни біля Палацу культури не завершаться. Поступово у ньому ремонтували приміщення, коридори, туалети, гримерки. Тепер планують підремонтувати і дах Березолю. Зараз закінчується проектно-кошторисна документація на дах. В деяких місцях під час сильних злив просто дах протікає. З плином років цей покрілля даху вона трошки проходилася. І лівньовки вже самі міняти потрібно, тому що вони зроблені з металу, що воно десь проржавіло, десь тріснуло під час морозів. І зараз міняється вже на сучасні каналізаційні системи. У нас десь близько 600 тисяч на сьогоднішній день з міської ради виділено кошти на реконструкцію. Ми починаємо роботу. Але кошти потребуються для заміни повністю сходової клітки, для встановлення сітілайтів, поручнів, так якби це потрібно в цих палацах культури, які вже мають сучасний певний вигляд. Майже 600 тисяч гривень – це лише трохи більше половини потрібної суми. Аби отримати решту, каже Олександр Смик, надіслали листи в Тернопільську обласну раду та облдержадміністрацію. Більшість заходів, які відбуваються у Березолі, саме обласного масштабу. Тому долучитись до реконструкції мусить і обласна влада, переконаний він. Конкретних термінів закінчення масштабної реконструкції чиновники не ставлять. І не намагатимуться зробити все до визначених свят, як чимало інших об'єктів, які ремонтують у Тернополі. Кажуть, якщо не буде затримок із грошима та дозволами, роботи займуть близько 3 місяців.